Київській юридичній академії продовжують проводити зустрічі з майбутніми студентами в онлайн-режимі. Абітурієнти бажають дізнатися про умови вступу та перспективи в одному з найбільш інноваційних закладів вищої освіти України. Черговий день відкритих дверей провів факультет цивільної та господарської юстиції. Минулі зустрічі продемонстрували високу ефективність та зацікавленість серед майбутніх студентів. За ефіром в Instagram, Facebook та YouTube спостерігали більше тисячі юнаків та дівчат з усіх регіонів країни. Сьогодні проходить у нас день відкритих дверей онлайн. Это была инициатива президента университета Сергея Васильевича Кивалова проводить такие мероприятия. И вот то, которое прошло 2 недели назад, неожиданно получило большой резонанс и множество абитуриентов, даже которые мы не знали, контактов которых у нас не было, присоединились к этому эфиру, посмотрели, задали интересующие их вопросы и заявили свое однозначное желание поступать на факультет гражданской и хозяйственной юстиции. На сегодняшний момент на факультете гражданской и хозяйственной юстиции преподается цикл уникальных дисциплин, которых нет ни в одном вузе. Здесь есть уникальные возможности для студентов, потому что, например, есть такое направление, как международные учебные визиты. Наши студенты имеют возможность в большом количестве, вот последний раз 50 человек ездили в Европейский суд по правам человека. Одна з переваг навчання в Юракадемії – міжнародні стажування в європейських університетах, а також стажування в державних установах та силових структурах. Випускники університету будують кар'єру у Міністерстві юстиції України, Національній поліції, Офісі Генерального прокурора, НАБУ, ДБР, адвокатурі та нотаріаті. 100% працевлаштування випускників – це один з найголовніших пріоритетів діяльності Одеської юридичної академії. У нас були международные визиты за границу. К сожалению, лично я побывала только в одном международном визите, у нас их проходило больше. И что я для себя вынесла? В первую очередь то, что наша академия взаимодействует с многими международными вузами. У нас есть такая практика, как обмен студентами. К нам приезжают студенты, мы приезжаем в разные международные вузы. Крім того, що студенти отримують якісну освіту європейського рівня, для молоді передбачені широкі можливості для спортивного і творчого розвитку. Підводячи щорічні підсумки, Одеське обласне відділення Комітету фізкультури і спорту Міністерства науки і освіти визнало Одеську юридичну академію одним із найспортивніших університетів країни. Тут створені всі умови для комфортного проживання студентів. Загалом ВИШ має 9 студентських готелів, розташованих в безпосередній близькості від навчальних корпусів. Завдяки реалізації інноваційної програми з використання енергоефективних технологій «Зелений університет» у гуртожитках встановлені сонячні батареї та колектори, що забезпечують будівлі теплом цілий рік. Таким чином, сучасний студентський кампус та розвинена інфраструктура Юракадемії сьогодні також є вагомим фактором під час вибору закладу вищої освіти для вступників.